На сході країни встановилося перемир'я минулої доби і сьогодні жодного пострілу. Нагадаю, у Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи домовилися про безстрокове припинення вогню, починаючи із 21 липня. Поновив роботу КПВВ «Майорськ» на Донеччині. Контрольно-пропускний пункт через лінію розмежування не працював майже дві доби. У день виборів військові знайшли там 12 одиниць вибухівки. З 6 ранку пропуск здійснюють у штатному режимі, повідомили прикордонники.